Так, хлопці, ваші прогнози. Буде працювати чи не буде, як думаєте? Бум. Це називається вияло посадку на підшипнику. Так вияло, блін. Підшипник розгортало, звісно. Така хрень. Хоп. Виходить. Хоп. І заходять. От так-то. Називається робочий стан. Робочий стан. Можна працювати. Можна працювати, так. Блін, 40, блін. Один підшипник 40 баксів. 60, 10 на і В кінці. Може, знаєте кваліфікацію, що В означає і тому подібне, бо є дабл В, ну ніби В, В, є 2R, ну 2R то ніби два ці закриті підшипник з двох сторін, якщо R то тільки з одної сторони. От. Вітаю на моєму каналі, завдяки благосприятливим умовам, як казав дядько Максим, було придбано голову до фрезерного станка Bridgeport з варіатором швидкостей. Тобто, не знімаючи, не зупиняючи мотор, можна міняти швидкість. Добавити, зменшити. Там єдине, що на нижню швидкість і верхню, тобто переключитися між повишеною і пониженою, треба зупинити. А в процесі роботи можна міняти, тобто якщо ви знаходитесь на повишених, значить там від 500 обертів до 4000 можна піднімати оборот. От. Що получилося? Є такі конусні тарілки варіатора. Посадка тут під підшипник настільки, що розбита, що так підшипник ставиш, він так хлоп і бло-бло-бло. Коротше, треба зняти. Зробив я втулку. Втулка ще в штокарному станку в патроні. Я її там зняв до 38-36. Ну, коротше, в мене такий получився плаваюча цифра. Можна було, звісно, округляти, але воно не має сенсу. Я ліпше тут зроблю. Значить, 50 посадка. Тут розбито пів міліметра. Пішло, настільки розбито. От, значить, треба зняти до 48 і якщо там 37, ну, до 40. Значить, щоб було 38 і 4. Да. 48 і 4. Значить, 48 і 4 треба зняти. От. Процес дуже мені подобається. Включається автофід, запускаємо частотник, тут обертання в іншу сторону, значить форвард, бо в мене все на реверсі йде, форвард включається, і от, пішло, знімаю по чуть-чуть, воно 25, підтримую його. Почав, бачите, вже чітко почав знімати, розмір. Тобто розбити, оп, все, з певного положення воно виходить, а далі не бере. Ми, напевно, ще додамо якийсь міліметр. Тут треба розконтрити ці дві гайки і зняти. Вручну. Зупиняємо. От бачимо.
таке у нас вийшло. От. Чуть-чуть воно, от під самий кінець, воно вже там ще не бере. Видно, воно тут глибше, там глибше розбито. Я думаю, ближче до цього. Ну, зараз ще 0,25 знімемо, подивимося, перемірюю і будемо вже знімати брусок. Все, отакий процес, коротше. Голова буде стояти, напевно, що на цьому станку, бо ця голова в мене тече. Я не знаю, підшипники, сальники, що там, чорт його знає. Коротше, її геть зніму, варіаторна голова набагато краще. На тому станку я просто зроблю, там є стоїть варіаторна голова, тільки... Ха. Вася біда, вкрав мотор і там кришечку одну. Коротше, там треба буде обов'язково зробити. Шум великий тут, бо в мене працюють кондиціонери, так що постараюся говорити голосніше, щоб було все чути. Все, наразі дякую, дякую за увагу, до зустрічі на моєму каналі. Ну отак, коротше, зробили втулку. Втулка по висоті з запасом. Я черкнув так різцем, то нічого страшного, бо воно і так буде по зовні обточуватися. Дуже великий запас, я 1.5 мм лишив на розточку під посадку підшипника, значить треба 50,01 в плюсі поставити, або 50,0. Ну, коротше, дуже-дуже точно тут треба зробити. Там треба буде вже побавитися. От, зараз я черкану, відріжу, поміняв насадку на різці. Зараз я то відріжу і зроблю ще спеціальну насадку, якою я запресую в пресі, запресую цю втулку на той диск. Потім знову я його поставлю на стіл, знову його обкатаю, щоб він був в ноль, чітко по зовнішньому чи по внутрішньому, по зовнішньому. І все. І тоді знову його шпок. Коротше, така сьогодні робота. Трошки напряжна, але ну що робити? Треба зробити. Ну отак. Насадив втулку, втулка трошки крива, бо робив з кусочком. Я не міг знайти більшого 50-мм крута ніякого. Ніякого крута не було. 48 є валом, а 52 це було, 54, 55, 60 нема. Або робити 70, або там сотки, коротше там треба було дуже багато. М'яса дерти, не хочу. Все, автоподачу вирубало і пішло. Воно трошки за боком, бо я через перестановку, але внутрішній отвір чітко за одну установку зробив. Це тільки зовні так посокриво. Ну, а то плівати, бо там дуже багато припуску. Там більше 1.5 мм припуска. Так що, ну, отак чимкаємо, зараз воно дочимкаємо, щоб воно рівне було. Пробую поміряти. О, все, виробили. Так. В дюймовій системі по 35 соток. Значить, тут 15 тисячних крутимо. Вставляємо. І там було 35, треба 20. Є? Є. Все, погнали. Включаємо автоподачу, запускаємо станочок. Маленькі оборотики, 16 Гц. Все. І штромбелем ще помаленьку. Після проходу я помірю.